А як сам? О, добре. О, чуєш, кум, що тобі спитати? О, що ти думаєш, де свої поблоги, а? Ти ж такі обіцяв. А я не хотів їхати в понеділок, бо в мене ще буде вівторок. А вівторок я не хотів їхати, бо в мене ще буде середа. А середа на мені нашу, бо в мене ще є цілих два, а в четвер ні, в п'ятницю теж. Я прийшов до рішення, на що мені їхати, якщо в мене цілих два вихідних. Чуєш, куми, а що там твій синок? Вже подав про якусь звістку? Скоріше вже не вістку. А ну, телефоном чи поштою повідомив? Телеграфом передав. Чуєш, куми, у мене така думка. А що би ти робив, якби я би тобі зарадав, приміром, три макітри, вареників, ну, з сиром? Я би їв, спав, їв. Їв, спав, і все. Чуєш, куми, ось при моїй вже пам'яті ти 20 років на одному місці садиш картоплю. А кажуть люди і люди, що треба робити сівозміну. А я роблю сівозміну? 5 років баба садить, 1 рік я садить. Чуєш, куми, точно, мене тої ночі так зуби боліли, що я вже на стіну дерся. Що ти робиш? У мене одне є рішення. Поставте біля стіни драбину. Легше буде лізти. А ну тебе, куми, з твоїми советами. Чуєш, куми, я вам пригадав. Мене того тижня перегортав стіні щоденник та лень з непритулу. Багато двійок? Та яке там двійок? Та виявляється, що мій синочок дорогенький вже у 6-му класі. О, а серед души твій? Якому, на першому чи на третьому курсі? А якому першому? Та він харчів з дому бере в разів 3 більше, ніж на початку. Ой, куми, знаєте, от вам молодь теперішня, ну ніц не хоче вчитися. Правду кажете. Вов, маю вже йти збирати харчі в сумку. Ой, куми, точно мене добре. Це добре, плавайте.